17 година в столиці України, і час новин продовжується на п'ятому. Ворог вдарив по Сумах кабом. Як повідомляє обласна військова адміністрація, цілили по об'єкту інфраструктури. На місці працюють усі екстрені служби. Шестеро людей звернулися за медичною допомогою після ворожої ракетної атаки на Черкащину. Росіяни обстріляли місто Сміла приблизно пів на сьому ранку. Ворог цілив по інфраструктурному об'єкту. За попередніми даними, окупанти вдарили ракетою типу «Іскандер». В області спрацювала ППО, проте уламками ракети і вибуховою хвилею було пошкоджено півсотні приватних будинків та багатоповерхівка. На місці працює штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Перед роботою снідав, ну, шурхіт, а потім вибух. От, зараз батьківщину проблемно, там покраще, а тут, звісно, побито сильно. Ну, вік 13 вікон, це як у мене, шифер, двері вилітало все. Наразі працюють комунальні служби, ліквідовуються попередні, ліквідовуються наслідки. Працюємо над тим, щоб забезпечити людей всім необхідним і плівкою, і для вікон, і для даху. А далі ми працюємо над тим, щоб приступити до ремонту дахів. Майже 2000 атак із різного озброєння лише минулої доби. Окупанти продовжують нищити Донеччину. За даними поліції, ворог застосував ракети, реактивні системи залпового вогню, артилерію та дрони. Від ударів потерпали 11 населених пунктів, зокрема і Покровськ та Курахове. Пошкоджені 17 цивільних об'єктів, серед них 8 житлових будинків, комунальні підприємства та адмінбудівля. Три ракети С-300 прилетіли у Покровськ. Там пошкоджено соціальний об'єкт, минулося без постраждалих. У Добропіллі окупанти поранили 2 людей та пошкодили комунальні підприємства, адмінбудівлю та автомобіль. Внаслідок артилерійських обстрілів ще 2 людей травмовані у Красногорівці та Соловйовому. І самого ранку центр області перебуває під масованими обстрілами. У Красногорівці 4 людей дістали поранення, усі в лікарні. Ще одна людина поранена у гірнику Курахівської громади. Очеретиному відомо про 1 загиблого. Також ворог обстріляв її Новоолександрівку та Воздвиженку. На Херсонщині загарбники з безпілотника скинули вибухівку на автомобіль. Це сталося на трасі поблизу села Осокорівка. Поранено водія. Його доправили до лікарні. Як повідомляє військова адміністрація, росіяни по обіді вгатили по Антонівці. Постраждала жінка, яка на момент обстрілу поралася на подвір'ї. Ще один чоловік, поранений у Білозірці, не полишає ворог спроб тероризувати і деокуповане правобережжя. Напередодні ввечері окупанти з тимчасово окупованого лівого берега атакували житлові квартали Херсона, а вночі вкрили вогнем Дніпровський район міста. Пошкоджені житлові будинки та газогін. 3-4 керовані авіабомби на день. Окупанти стали частіше атакувати кабами правобережжя Херсонщини. Про це в етері єдиного марафону повідомив речник обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков. 3-4 в день зараз почали прилітати на наше правобережжя. До цього не було. Звичайно, восени їх було дуже багато, але потім, коли наші протиповітряна оборона збила близько 10 Су-34-Су-35, які саме наносили ці удари, кількість авіабомб знизилась до нуля, зараз знову збільшується. Щодо інших озброєнь, то кожного дня обстрілюють. Звичайно, є дні, які більш тихі. Є дні, які дуже багато прилітають і руйнуються будинки. Звичайно, гинуть люди, особливо там прибережних районах, такі як Козацьке Веселе. Ось останні дні, кожного дня майже там були жертви. От минулої доби тільки не було. 15 населених пунктів Харківщини були під ворожим вогнем минулої доби. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Кабами окупанти обстріляли село Глушківка, пошкодили там 8 приватних будинків та автопричеп. Під прицілом загарбників також були населені пункти Кругляківка, Слобожанське та Кирилівка. В останньому Петрощина будівля ліцею та селищної ради, побиті приватні будинки та господарчі споруди. У Овчанську через ворожі обстріли зруйнована крамниця, аптека, житлові будинки та кав'ярня. Минулося без жертв та постраждалих.
У Криворізькому районі знищили крилату ракету. Про це повідомляє повітряне командування «Схід». Під ворожим обстрілом був Нікополь. Одну жінку у тяжкому стані доправили до лікарні. Також поранено чоловіка. Він у стані середньої тяжкості. Як повідомила Дніпропетровська обласна військова адміністрація, під ворожим артилерійським вогнем також був Марганець та Червоногригорівська громада. Пошкоджені приватні будинки та теплиця. Через обстріл зайнявся газогін. Також понівечена лінія електропередач. У Синельниківському районі через падіння уламків збитої ракети пошкоджена приватна оселя. Ворожа ДРГ намагалася прорватися на Сумщині. Засідку з понад десятком диверсантів помітили наші прикордонники. Зав'язався стрілецький бій, залучили резервні підрозділи Сил оборони та Держприкордонслужби. За підтримки артилерії та мінометів наші оборонці змусили ворога відступити. Українці – народ волелюбний і не можуть жити під гнітом загарбників, переконаний сапер Збройних сил України Артем. В його справі головне – не поспішати та завжди вчитися. Чому він обожнює свою роботу та за що воює – дивіться у матеріалі «Страткому ЗСУ». Справжній сапер – це коли він розуміє, що він робить, розуміє, до чого він підходить зі своєю роботою. І саме головне, ніколи не спішити в нашому ділі, це дуже-дуже плачевно стає. Тому що поставив, відійшов на два кроки, це вже, вважай, не твоє. До неї треба підходити, як до ворожої. Перше діло – це зберегти життя, не бігти, не квапитися. Все робиться роздумано, тоді буде все гаразд. Якщо не починаєш бігти, нервничати, це можна привести до горя. Воюю я особисто за свою родину, щоб вона жила в мирі, щоб вони там не переживали, що до них прийдуть. Ну і першим ділом в мене ще дитина вже доросла, я не хочу, щоб вона бачила цю всю і не була тут навіть. Лучше я тут буду захищати, а він хай робить свою справу. Щоб побачити свою родину, треба постійно вчитись. У нас таке діло, що тут тільки вчитись. Воно все не стоїть на місці, все нове є. Вони обновляються, ворог постійно. Кожен раз щось нове, нове, нове. Ну, з кожним днем, коли нас обучали, воно приходило, воно легше ставало і воно більше понятне стало про нашу роботу. Учать ловко, требують ловко. Ніч, дощ, все навчання проходить як положено. Злилися на преподавателі, но зараз я їм скажу велике вдячність, що вони нас навчили цьому. Тому що це вони нам вкладали в голову, що хлопці, це ваше життя. І добивалися того, щоб ми вникали в цю систему. Ті моменти, коли бачиш, що ворога ти нищиш, в душі перевертається все. Що я розумію, що я не зря сходив туди, не зря зробив свою роботу і не зря вона пройшла ця вся робота. І ми б'ємо цих гадів. Піхота він бачить, коли він, то ми не бачимо своєї роботи. Ми поставили і пішли. Ну, виходить, коли знімають відео, дрони, нам прислали, впечатлення було море. Перший раз, перший бойовий вихід у нас був на контрнаступі. Ми всі йшли на позитиві такому давити цих тварин, животних, варварів. На такому подриві духа, що мені було дуже-дуже-дуже приємно, коли ми зайшли на поле, майже зробили свою роботу, нас підбили. Ну, не було такого ні страха, нічого. А вже потім, може, коли осознали, що воно пройшло, тоді трошки, так, так в душі почало, да, навіть не в душі, а в голові починаєш перекручувати свої оцінки. Ага, могло ж бути по-другому. Ну, нічого, боженько зберіг. Нравиться мені ця робота, нравиться. Ну, я ще раз повторю, що треба обережно з нею. І всі працюють, всі класні пацани, всі тямущі, всі розуміють, що вони роблять. І, ну, і все, я ж говорю, перше, що я їм кажу, завжди, це зберегти своє життя. Ось у нас недавно був вихід хлопців, там дуже гаряче. Я сказав, не виходить роботу зробити, ні, життя саме перше, цінне і все, щоб рідні вас побачили живим і здоровим. Не виходить, пережіть, не виходить, пережіть. Переждали, зробили. Да, коли кажуть, як там, мені рождений воювати, то я навіть в срочці не був. Не служив в срочку, але щось
щось пішов. Ну, кожна своя доля, кожному Бог суддя. То ли, якщо вони думають, що там їм буде ловко, якщо ми тут зламаємося, то зламають і їх там. На їхній совісті це. А людей треба міняти, тому що люди устають. І тупо морально, фізично вже я розумію. Я сам розумію по собі, що я ну, морально ще куди ніяк, але фізично я вже устаю. Перемога буде тільки за нами. По-другому не можна. Є? По-другому ми не можемо так зробити. Бо український військовий – це у нас перше – захисник, чоловік, брат, син, який відданий державі, відданий своїй сім'ї, який хоче жити в вільній країні. І ми, от як український народ, ми не любимо бути під гнітом якогось ката. Тому ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Ворожий Бук М-1 не встиг випустити жодної ракети і був знищений. Зенітно-ракетний комплекс саме готувався до пуску. Оператори 3-го полку Сил спеціальних операцій вчасно передали точні координати артилеристам. Як розквітла бавовна на місці вбивчого залізяча, дивімося. Був на межі, проте переміг бабу з косою. Це про нацгвардійця Андрія. У боях на Запоріжжі він був поранений. Ледве живого його привезли до Дніпра, та за декілька днів лікарям вдалося стабілізувати стан бійця. Наталя Москаленко продовжить. Я не жалію, тому що з такої молоді всього і починається. А як далі строїти країну, якщо ніхто її не хоче захищати? Андрію 22. Він родом із Тернопільщини. У боях поблизу Роботиного зазнав поранення. Ворожий дрон скинув вибухівку просто перед нашими військовими. Я вибив просто спишку в очах. Оце ожог я отримав. Я лице прикрив. А так воно все пішло на руки. Воно мені, як то кажуть, чудом повезло. Я дуже дякую хлопцям, які були в той час зі мною. Родині про поранення повідомила кохана бійця Анастасія. Вони познайомилися уже під час Великої війни у Запорізькій області, де Андрій служив. Родичі чимдуж поспішали до пораненого. Чоловік отямився у кареті швидкої і побачив рідні обличчя. Сьогодні я ранку приходив до зміни. І лягав спати, другий спав. Я не дзвонив, не писав, тому хоча на третє пишу, не відповідає. Але я тоді вже 12 годині мала, коло 10 мала подзвонила, каже, там тато сталася біда. Він не міг говорити, так, він просто, але все розумів, навіть я його питався, а тепер кажу, він каже, що пам'ятає від самого початку, як то було. Ті операції важкі, я розумію, наскільки сьогодні потужно працює військова медицина, тому що після таких поранень, коли відламки прибувають груди, розбивають грудину, проникають в легені, проникають в шлунок, розбивають гаймерові пазухи. І коли людина стікає кров'ю, виживати важко. Проте Андрій вижив, але реабілітація буде тривалою. За кілька днів лікарі обіцяють відпустити Андрія додому. Чоловік уже будує плани, каже, хоче стати на ноги і одружитися зі своєю коханою. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Митрополиту Московського патріархату Арсенію, який зливав позиції Збройних сил росіянам, визначили запобіжний захід. Про це повідомляють у Донецькій обласній прокуратурі. За клопотанням прокурорів Донецької обласної прокуратури йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Митрополит Арсеній – колабораціоніст та сприяв в збройній агресії РФ. Він зливав позиції військових у Краматорському районі на Донеччині. Зокрема, під час своєї проповіді він розповів вірянам
про місця розташування блокпостів, а також підрозділів Збройних сил, Служби безпеки, Національної поліції і Сил оборони України на території Святогірської громади. Служба безпеки задокументувала підривну діяльність із боку настоятеля Святогірської лаври УПЦ МП митрополита Арсенія і у вересні 23-го року вручила йому підозру. Зараз він перебуває в СІЗО. 6 тисяч доларів і ти можеш втекти за кордон. Служба безпеки України викрила нову схему ухиляння від мобілізації, де чоловікам, які придатні до військової служби, виписували фіктивні довідки про інвалідність. Про це повідомило Головне управління Служби безпеки України в місті Києві. За інформацією спецслужби, схема діяла з 22-го року, а її послугами встигли скористатися понад 30 ухилянтів. До неї було залучено лікарів зі МСЕКу та посадовців різного рівня. Один з організаторів оборудки був адвокатом і представляв інтереси ухилянтів у закладах охорони здоров'я. Зловмисники оформлювали клієнтам фіктивні довідки про інвалідність другої групи. Після цього вони могли безперешкодно перетинати кордон. Також вони надавали послуги щодо звільнення зі служби на підставі фіктивних рішень МСЕК про інвалідність для чинних військовослужбовців. Це дозволяло отримувати соціальні виплати, передбачені державою. Обшуки довели наявність документів для фальсифікації довідок. Вилучено також фіктивні медичні документи, які нібито засвідчували перебування ухилянтів у лікарні. Зараз підозрюваному обирають запобіжний захід. Чоловіків-українців депортуватимуть додому. Таку допомогу запропонувала Польща. Резонансна заява міністра оборони наробила галасу. Кому може загрожувати депортація? Чи треба у нашому війську такі чоловіки? Та як бунтували українці у Варшаві? Віталій Залевський розповість. Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків мобілізаційного віку. Резонансну заяву зробив міністр оборони сусідньої країни. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе. І чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Такі слова пролунали одразу після того, як наше МЗС заборонило консульствам видавати чоловікам-українцям закордонні паспорти та оформлювати документи. Тимчасово, поки не запрацює новий закон про мобілізацію. Біженці почали бунтувати в офісі філії держпідприємства «Документ», яке розташоване у Варшаві. Натовп людей стояв у черзі до паспортних столів, вимагали видати закордонні паспорти. Приїхала поліція в паспортний сервіс Варшави. Ну і що ви думаєте, вони нічого не зробили, поговорили, розвели руками і вон все. Я не здивований, що українська влада робить усе, щоб залучити своїх громадян на фронт. У цих громадян є обов'язки перед державою. Міністр оборони Польщі поточнив, Варшава готова депортувати чоловіків-українців, але лише, якщо сам Київ звернеться з таким проханням. І це стосуватиметься лише тих українців, кого будуть протерміновані документи. Тим часом своє роз'яснення вслід за українським МЗС видало Міноборони. Спробували заспокоїти. Повісток за кордоном не видаватимуть. Новий закон про мобілізацію набуде чинності 18 травня. І в усіх чоловіків призовного віку, як в Україні, так за її межами, буде 60 днів, щоб оновити військово-облікові дані, зокрема і через електронний кабінет. Тобто це можна буде зробити дистанційно. Онлайн-кабінет має запрацювати у червні. Україна потребує захисту, ситуація дуже і дуже непроста вздовж лінії бойового зіткнення. І зараз ми знаємо, що Україна отримує серйозну, суттєву закордонну допомогу військову, але ракети самі і самі гармати стріляти не будуть. Потрібні також люди, які будуть мотивованими, які будуть готові захищати батьківщину. Чи треба повертати громадян України за кордону, думки українців відрізняються. Я цілком підтримую заяву пана Кулеби, котрий сказав, що Україна як держава надавала послуги своїм громадянам, і тепер свої громадяни, тобто громадяни України, мусять захищати державу. Так все відносно, не можу сказати. Багато знайомих там, ну вони, мабуть, не вернуться ж. Хто хоче, хай повертається, а той, хто не хоче, хай залишається. Ну, типу, якщо він не хоче і повернеться, то це ж ніякого толку не буде. Воювати чи допомагати в тилу, але це обов'язок. Зараз ми в дуже скрутній ситуації. Якщо в чоловіків-українців за кордоном буде протермінований паспорт, їх можуть депортувати додому. І це не буде порушенням закону. Так само, якщо українець щось накоїть і вислати його з країни, постановить тамтешній суд. Пояснив П'ятому каналу правозахисник Олександр Павліченко. Але, за його словами, українській владі варто шукати інші шляхи,
щоб спонукати людей повернутися. Можливо, якісь інші мотиваційні чинники для того, щоб, скажімо, покращити ситуацію з мобілізаційним резервом і домовлятися з тим населенням, яке перебуває на території цих держав, з українським громадянством, щоб вони поверталися до України. Щонайменше 4 300 000 українців проживали в країнах Європейського Союзу на початку цього року. Серед них близько 860 тисяч – дорослі чоловіки. Такі дані від Євростату. У Польщі статус тимчасового захисту мають 950 тисяч наших людей. Більше лише в Німеччині. Віталій Залевський, 5 канал. На Рівненщину прибув 5-й евакуаційний потяг із Донеччини. 33 людини були змушені покинути свої домівки через постійні обстріли окупантами. Серед пасажирів потягу і породілля, яка почала народжувати у потязі під час минулої евакуації. Тоді жінку терміново висадили на Кіровоградщині. Сьогодні, через тиждень після пологів, молода матуся приїхала на Рівненщину вже зі своїм сином. Зустрічали їх і наші журналісти. На Рівненщину прибув евакуаційний потяг із Донеччини. В одному з вагонів приїхала і молода матуся – Христині 18. Вона була пасажиркою попереднього евакуаційного потяга, але не встигла приїхати на Рівненщину. В дорозі почалися перейми. Тут в мене хлопець. Ми тут збиралися жити. Він приїхав сюди перший, щоб дізнатися умови, які в мене будуть, де народжувати, але не встигла я доїхати. Христину тоді довелося терміново зняти з потяга на півдороги. Тиждень тому на Кіровоградщині вона народила свого перевістка, сина Гордія. Сьогодні з малюком прибула на Рівненщину. Для неї вже знайшли житло. Шелтер – це колишній санаторій, де зараз зроблений шелтер, де переживають внутрішньопереміщені люди. Ми знали, що буде породілля і готувалися. Буде забезпечено, що потрібно маленькій дитині. 33 людини приїхали цього разу на Рівненщину з Донеччини. Любов та Оксана, сестри, покинули все і з дітьми евакуювалися. Жінки не можуть стримати сліз. Час Авяр ближче вже. Ну, вже опасно там. Там ще залишився мій старший син. Там залишилась мама. Чоловіка нема, чоловіка поховали 2 місяці тому. А він працював експедитором та їздив під обстріли. Там, де люди були, вони потребували їжі, продуктів. Треба було допомагати людям. І там він і загинув. Домашні улюбленці, одяг та речі першої потреби – все, що люди привезли із собою. Пані Ольга взяла ще й телевізор. Тому що пенсія у мене маленька, на 3-5 тисяч маловато, покупати буде не за що. Жінка працювала все життя у лікарні лаборанткою. На Рівненщину приїхала з дочкою та онукою. До останнього вагалася з евакуацією. Каже, важко залишати все нажито роками і їхати в нікуди. Знаєте, як не хочеться бути бомжом. Просто закрилися з мебелью, з посудою, з усім. Жалко, понимаете, бросать свою. От 75 лет мне. И остаться в 75 лет ни с чем. Это страшно. Одразу після прибуття евакуйовані люди пройшли реєстрацію, отримали виплати, їжу, медичну допомогу, змогли поспілкуватися з психологами. Серед евакуйованих – 6 дітей, 4 людини з інвалідністю та 1 вагітна. Сьогодні Рівненщина приймає 5-й евакуаційний потяг, який прибув з Донеччини. Цим потягом прибуло 33 особи, внутрішньопереміщених особи. Взагалом в цьому році до Рівненщини прибуло вже 184 внутрішньопереміщених особи. І Рівненщина сьогодні ще має можливість і розгорнула 480 місць для того, щоб прийняти внутрішньопереміщених осіб. Усіх людей, які приїхали, поселили у громадах Дубенського району. Поїхала у своє нове житло і Христина з новонародженим сином. Жінка сподівається, що незабаром вона сяде в цей самий потяг, тільки поїде у зворотньому напрямку – додому, на визволену від окупантів Донеччину. Вірю та дуже хочу. Буду сподіватися, що все буде гаразд. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал. Чи реально написати і видати накладом книжку за день? В Інституті журналістики Національного університету імені Шевченка доводять, що так. Студенти вишу, випускники, викладачі, письменники, а також громадські діячі зібралися вранці, щоб разом видати книжку про те, яким, на їхню думку, може бути перший день після завершення війни.
Кожен пише своє есе, його перевіряють редактори, а далі написані рядки прямують до верстальників, де всі історії збирають у спільний доробок. До цієї справи долучилося більше 200 людей. Присутні кажуть, що нині потрібно щосили допомагати армії та робити все, щоб довгоочікуваний переможний день настав якомога швидше. А написання таких творів налаштує на майбутнє відновлення країни. Написати цю книгу і видати її друком запланували за сьогоднішній день. Це рекорд України та світу за швидкістю виготовлення. Примірники будуть представлені в бібліотеках вишу та інших освітніх закладах. Заголовок написала свого есе про мирне завтра. Важко уявити, що справді може здійснитись найбажаніше брошути мрій вже 10 років. Біль втрат, страх, невідомість, що кожного дня поїдали душу. Невже усього цього нарешті можна позбутись? Я вже забула, як це жити у спокої і не боятись померти чи втратити когось. Знаєте, це як у перший день війни, коли ми всі подзвонили родичами, як оце б я, напевно, також подзвонила всім своїм родичам і запитала, як вони. В кожного його бачення – це чарунки отого плану майбутнього для України, якого ми маємо прагнути, зрештою, усвідомивши цю історію, а вона позитивною має бути історію, потім зреалізувати. Ми маємо себе програмувати на позитивні. Це буде книга, якої, звісно, аналогів такого в світі не було. Зафіксуємо цей рекорд, і він з'явиться потім в нашому реєстрі, в нашій книзі новій. І на весь світ розголос піде. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин знову у наших розмовних студіях.